Довіри до поліції не так багато. І даними змаганнями ми хочемо привернути увагу, хочемо зробити якісь кроки на те, щоб люди повернулися обличчям до поліції. Класно взагалі, що нас так збирають, що ми можемо це проявити, це перед своїми колегами, там, навіть похвалитися, хто як краще кинув, там, хто краще відстрілявся. І, звичайно, це можливість познайомитися, поспілкуватися по роботі, що як кого, ну, які справи в регіоні, тобто це класно.